Вщент розбиті автівки, розкидані по дорозі уламки скла, таку картину спостерігали люди, що їхали у справах проспектом Ювілейним сьогодні близько опівдня. Ну, коли я приходив, я бачив тільки, ну, з машини я зі сторони Барбашова їздив, бачив, що там якась аварія, а машини спочатку не видно було, а скора допомога стояла, поліцейські як би мігалками стояли, а потім посмотрели, що вже... Ну, там слишком большая скорость, там уже полностью потеряли контроль. Одна машина вообще не признаваемся, ну, такое состояние, что уже все. Это однозначно кузов уже не подлежит ремонту. Дорогу не поділили автомобілі Mazda під керуванням 22-річного чоловіка та Audi, керманичу якої 36 років. Внаслідок зіткнення постраждало 20-річну пасажирку Mazda, ушпиталили. Дівчина отримала закриту черепомозкову травму та забій скроні. Ця ділянка дороги ніколи спокійною не була, розповідає Тетяна. Саме тому така пригода жінку здивувала не дуже сильно. Тут багато смертей було вже. Я як би неподалеку живу тут. Очень опасний участок. Ще одна дорожня транспортна пригода трапилася напередодні на перехресті проспекту Тракторобудівників та вулиці Кронштадтської. Тут 56-річний водій автомобіля Mazda скоїв наїзд на пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. У результаті аварії чоловік загинув. Неподалік від місця пригоди є пішохідний перехід. Тим ним рідко хто користується, розповів В'ячеслав і додав, що й сам дуже рідко йде до зебри. Некоторі пропускають, некоторі не пропускають, так що там, в залежності від ситуації. Ви самі к пішохідному переходу не ходите? Рідко хожу. Да. На місці пригоди працювали патрульні та слідчо-оперативна група. Правоохоронцями вирішується питання щодо кваліфікації події за Кримінальним кодексом України. Всі обставини встановлюються. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості.